Я гомосексуаліст, ну, живу в бракі. Знайомтеся, це Іван. Ім'я, звісно, вигадане, та й обличчя його ми вам не покажемо. За те, що говорить на тему, яку у нас чомусь не прийнято розвивати, не так давно отримав на горіхи. Чоловіка побили серед білого дня. Троє невідомих гамселили його на очах дружини і дитини. Йшли, гуляли, общались, розмовляли, і навстречу йшло три молодих чоловіка, яких я якби ні разу не бачив, не знаю. Вот. І один із них нанес мені удар. Я упав на землю, потім було нанесено кілька ще ударів мені в живот і по лицу. Вот. Ну, я встав. Коли вже встав, допомогла мені жена встати. Вот. Нападаючих вже не було. Цей випадок вже друга кара за інакодумство. Перша трапилась ледь раніше. В соцмережах Іван познайомився з хлопцем, домовились про побачення. Фіналом романтичної вечері стало зґвалтування. Я був зареєстрований на сайті знайомств, де познайомився з молодим чоловіком, побачився з ним в кафе. Ми друг другу понравились. Вот. І він пригласив мене на кофе к себе домой. Когда мы пришли к нему домой, там ждала группа лиц. И начали издеваться надо мной, связали, избили, вот, ну, изнасиловали. Тоді через сором до міліції Іван так і не дійшов. Нині ж був більш рішучий. Після побиття звернувся до правоохоронців. От тільки причину в заяві не вказав. Та й окремої статті в Кримінальному кодексі щодо гомофобства немає. Будь-який злочин розглядається на загальних підставах. Чинний Кримінальний кодекс України не передбачає окремої статті, яка передбачала відповідальність за вчинення тілесних ушкоджень на ґрунті нетрадиційної сексуальної орієнтації. Кримінальне провадження буде внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань на загальних підставах, та буде розслідуватись на загальних підставах стосовно тяжкості тілесних ушкоджень. Тобто кваліфікація буде залежати від тяжкості тілесних ушкоджень, спричинених даній особі. Як жити в суспільстві, яке тебе не сприймає? На це питання Іван поки що відповіді не знайшов. Свою сексуальну орієнтацію не пропагує, а навпаки прагне бути таким, як усі. У чоловіка є дружина та дитина. Свій шлюб називає союзом однодумців. Дружина теж тяжіє до своєї статі. Попередня ж родина Івана розвалилася саме через нетерпимість. А другий брак заключив, тож дівчина знала, що я такий є. Вот, вона сама, як би, ну, ведет, ну, она бисексуалка, вот, поэтому, как бы, мы создали брак для того, чтобы в этом обществе было просто проще и легче жить. Україна обрала європейський курс, а він передбачає толерантне ставлення до секс-меншин. От тільки схоже, до цього ми ще не доросли, вважає Іван. Утім, не полишає надію на те, що його, зрештою, зрозуміють. Всі ми люди. Тобто відноситися теж не кожен до другого по-чоловічески нормально. Оксана Чушкіна, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.